З 30 квітня тернопільські правоохоронці посилено патрулювали місто. Найбільше міліціянтів залучали до чергувань у житлових районах Тернополя. Як результат, вперше за останні роки жодної квартирної крадіжки в місті. Патрулювали і дороги та храми області. Під час великодних свят працівники міліції забезпечували безпосередньо правопорядок біля храмів. Особливо ми звертали на ті храми, де почергова відправа, щоб не допустити міжконфесійних конфліктів. Відзначити, що фактично жодної інформації, жодного конфлікту не зареєстровано. Те, що було практично 10 років назад, на сьогоднішній день слід відзначити, що є порозуміння між конфесіями. За період свят на дорогах області трапилось 8 аварій, у яких 8 людей потерпіли. Одна з резонансних у Бучицькому районі. Мешканець Бучича автомобілем збив водія скутера і втік з місця аварії. Нині винуватця ДТП уже розшукали. Половина таких дорожньо-транспортних пригод траплялася з такою категорією учасників дорожнього руху, як мотоциклісти. Така одна дорожньо-транспортна пригода трапилася в Бучицькому районі, де водій не встановлював, водій автомобіля зіткнувся з скутером та в подальшому з місця пригоди скрився. Водій скутера отримав відповідно тілесні ушкодження. Значить, працівниками Державтоінспекції проведеними заходами було встановлено даний автомобіль та водія такого цього автомобіля знайдено. 25 водіїв зупинили інспектори ДАІ у нетверезому стані за кермом. Під час великодніх свят, розповідає Василь Барановський, таких випадків чимало. І найчастіше саме керування у нетверезому стані спричиняє серйозні дорожньо-транспортні пригоди. Особливу увагу слід звертати водіям і на інших учасників руху. Влітку це найбільше стосується мотоциклістів та скутеристів. Хотілося б нагадати їм, так як за зимовий період, можливо, вони вже забули правила дорожнього руху, пригадати, що під час керування мотоциклом та скутером необхідно вживати всіх мір особистої безпеки, дотримуватися правил і норм поведінки на дорозі, і керувати даними транспортними засобами все ж таки в шоломах, так як це може даний шолом і може врятувати життя. Попереду знову вихідні, тому правоохоронці та інспектори ДАІ закликають водіїв, пішоходів бути обережними, а тернополянам радять не залишати надовго без нагляду власні помешкання.